У половині цього невеликого будинку розташовується сільська книгозбірня. Сюди приходять не тільки за книжками, а й у гурток «Умілі руки» та клуб «Краєзнавець». Обидва тісно пов'язані, бо все, що діти виготовляють власними руками, вони ще й досліджують у розрізі історії і краєзнавства. Тож усюди в бібліотеці, крім стелажів, ще й ляльки-мотанки. Саме вони й стали об'єктом пошукової роботи місцевих школярів останнім часом. А почалося з того, що завідувач бібліотеки знайшла на горищі свого будинку ляльку, якою бавилася ще її мама, а можливо й бабуся. Скільки років знахідці, можна лише припускати. Ну, десь років 80, мабуть. Угу. Бо ще мама моя пам'ятала її, і я її таке знайшла на горищі. Тож бібліотекар за образом та подобою тієї ляльки взялася виготовляти й свої ляльки-мотанки та навчати цього дітей. Жінка каже, сама не чекала такої зацікавленості від сучасної дітвори, адже іграшок нині в них не бракує. Беруться ті дітки, які ще самі найдобре не вміють читати, писати, а вони їм вже хочуть мотанку змотати. Навіть хлопці цікавляться ляльками. Хлопці теж приходять і мотають. Самі ще не знають як, а вже їм цікаво, і вже вони з собою як оберіг носять сумці в школу. Та щоб мотанка стала справжнім оберегом, її треба правильно зробити, як саме Віолета Володимирівна розгорнула краєзнавче дослідження. Хотіли дослідити її, чого вона іменно, що зроблена. І от вже з тих пір, ще й зараз інтернет допомагає, звідти з кожного, знаєте, свої звичаї, традиції. Дослідницька робота принесла чимало несподіванок. Скажімо, у голові ляльки були копійки та збіжжя на багатство і розум. Нічого в ляльці не шилося голкою, а тільки прив'язувалося чи примотувалося зліва направо. Всі нитки слід зав'язувати тричі і над кожним вузликом примовляти. На щастя, на долю, на кохання. Смотря, для кого ви її робите. Прадавня мотанка була без обличчя. Замість нього в ляльки було або чисте полотно, або ж сакральний хрест. Кожна лялька, вона має чиюсь подобу тоді і похожа на якусь людину. Коли вона похожа на людину, є різні люди з різною енергетикою, вони можуть не принести те, що людина собі бажає. Ця доросла дівчина, сьогодні студентка, також відвідувала гурток і пам'ятає свою першу іграшку, виготовлену власними руками. Тетяна каже, жодна магазинна лялька її так і не замінила. Ту роботу, яку ти зробив своїми руками, навіть коли тобі хтось допомагав, ти будеш її цінувати понад усе, тому що ти вклав туди насамперед душу, свої позитивні емоції. А ще, крім мотанок, у гуртку «Умілі руки» виготовляють отакі дитячі книжечки, які слугують не лише першою абеткою, а й іграшкою та навчальним матеріалом для найменших. Словом, фантазії бібліотекарям не позичати, і хто зна, за який хендмейд найближчим часом вони візьмуться самі та навчатимуть цього рукоділля дітей. Світлана Поробок, Володимир Саприкін із села Браженці Полоцького району для інформаційного випуску.